Ціни на окремі харчові продукти у Мукачеві суттєво зросли. На які саме та чим це зумовлено? Початком сезону нового врожаю чи все ж з пандемічною ситуацією в країні? Зараз спробуємо з'ясувати. На час карантину чимало українців були змушені піти у відпустку за власний рахунок, а хтось і взагалі залишився без роботи. Тому для них сьогодні кожна гривня є цінною. Та відверто кажучи, здається, що в цей нелегкий для держави і для кожного її громадянина час серед знаходяться ті, які ладні на будь-що, аби лише збагатитися. Хтось продає маски, хтось бере шалені гроші лише за перевезення через КПП, користуючись безвихідною ситуацією. Не менш обурливим, зокрема для закарпатців, є і зростання цін на харчові продукти. Ціни на все життя дорогі, а що у нас дешевоє? У нас людське життя дешевое, а остальное все дорогое. Людям виживати треба, кожен крутиться, щось робить, аби прожив. Дорого, звісно, дуже дорого. І для нашого пенсіонного кармана, жеба дуже дорого. Та й не лише для пенсіонерів, для всіх. Але піднялися на такі цукор, гречка, можливо, там ще якісь піднялися ціна. А як пояснити, не знаю чому. Від кого то залежить? Хтось грає, можливо, люди думають, що, можливо, хтось, який забезпечує ці товари для нас, для Мукачева, для ринку, то якісь певні націнки є. Може, зв'язано з тим, що їм важко їх доставляти, або не знаю, але націнки є, а хто винуватий, не знаю. Так, ціни на харчові продукти і справді зросли. Декотрі подорожчали на 10-15%, а є й такі, що виросли вдвічі. Ми поспілкувалися з продавцями Мукачівського центрального ринку, аби з'ясувати, на що саме виросла ціна та чим, на їхню думку, це зумовлено. На крупу, понад гривню і по дві. Велика різниця не є. Не суттєво. А з чим це пов'язуєте? Як гадаєте? Гадаю, ми може, що, напевно, границі закрили і мало ажіотаж люди роблять. Олії в нас взагалі попадали в цінах. Трішки подорожчав цукор, борошно, десь у межах 2 гривень, гречка і деякі більш-менш крупи. І все. А скільки тепер цукор коштує, скільки коштував? Коштував 13-13,50, а тепер 15-16. А з чим пов'язуєте це невеличке таке зростання? Якщо чесно, то точно не знаю, але багато кажуть, що немає постачання. Не завозять. Ну, зато, напевно, що закінчується на складах. Так думаємо. А на такої, да, піднімається. Цибуля дуже підняла, картошка дуже підняла. Зорієнтуйте, будь ласка, скільки коштувало, скільки тепер коштує цибуля та пабля? Цибуля 25 гривень, картошка 15 гривень, а була по 9, по 10. Була, а цибуля? Цибуля була по 10, по 12. Свіжа капуста, зараз вам скажу, впала ціна, огірки впали ціни на 5 гривень. Тож бачимо, що виросли в ціні продукти, на які є найбільший попит – цукор, борошно, гречка, картопля, цибуля. Водночас овочі нового врожаю дешевшають. Шалений стрибок цін спостерігається і на продукти для профілактики захворювань та вітаміни. Імбір і чеснок, які є зараз при коронавірусі самими важливими компонентами. Скажіть, будь ласка, чи суттєво зросли? Наскільки? Наприклад, на лимон. Скільки він коштував? Скільки тепер? Лимон коштував 50 гривень, зараз коштує 100 гривень. Імбір коштував 150, 160, 180, зараз 300 гривень. Чеснок коштує 200 гривень кілограм. Це пов'язано з коронавірусом. Чому пов'язано з коронавірусом? Було, що все буде закриватися, просто не було заказано в тій чи іншій мірі стільки товару, скільки потрібно для споживання. Зато зараз нема на оптових складах достатньої кількості цього іменно товару, зато він і пішов в попит. Не, у нас поки що не подорожав ціна, у нас ціна держимо, стабільний, постійний, однаковий ціна, у нас ще не подорожав. Так, як долар. У місцевій мережі супермаркетів, за словами керуючої, зростання цін на так званий борщовий набір не було. Переважно стабільною є ціна на крупи і фрукти. Окрім, знову ж таки, вітамінів. Лимон та імбир тут також суттєво подорожчав. Зараз поставка у нас подорожчала, лимон не наш продукт, він завозний продукт, так що зараз лимон у нас по 95-50, раніше був по 70, по 68, ну а чим далі, ну буквально за 4 дні піднялася ціна від постачальника. Думаю, що більше все з доставкою самого товару. Як вітамінки, але не вистачає нам, не вистачає цих коштів, взагалі імбір. Брали ми тепер 359. І з коронавірусом, а з чим? Беремо, да, починає від морковки, лімону, грейпфрут, дуже добре. Таке все. Останній час чи помітили, чи зросли ціни, чи ні? Так. Сильно? Ну, тут не дуже, а там я був другом
магазині там набагато дорожче. Тож, що є причиною зростання цін на продукти? Звичайно, ж чіткої відповіді ми не отримали, лише припущення. Можливо, причиною цього є ріст долара, а разом з цим і підвищення закупочних цін. Можливо, ціни зростають через нестачу продовольчих товарів на складах, чи через фактичне закриття імпорту. А може, просто прийшов весняний сезон? Чи все ж це чергова спроба заробити на надмірному попиті, який виник на тлі карантину? Нам цього не з'ясувати. Та дуже сподіваємось, що Міністерство розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України дотримається обіцянки і проконтролює зростання цін на соціально значущі товари, аби і справді забезпечити комфортний перебіг карантину для українців та гарантувати продовольчу безпеку.